Підписання меморандуму про співпрацю відбулося у селі Світлогірське Кобиляцького району. У рамках цієї зустрічі провели семінар, де представники 4 районів ознайомили зі своїми цінностями та обговорили туристичні маршрути. Якщо ми кажемо про туристичну привабливість і про туриста, який сьогодні має бажання поїхати на Полтавщину, ми повинні думати про те, як доїхати, чим доїхати, де він харчується, де він почиває і що він дивиться. Оскільки підписання угоди відбулося на території Кобиляцького краю, то гостей наочно знайомили з принадами цього району. Це база відпочинку «Берег», що у селі Світлогірське. З пристані для туристів відкриваються чудові краєвиди, розповідають жителі. Гості мають змогу не лише помилуватися природою, а й взяти в оренду водний транспорт. Голова Кобиляцької районної ради Полтавської області Володимир Кішінський розповідає, перлина краю – регіональний ландшафтний парк Нижньоверсклянський. Працює він вже 15 років, працює, ну я вважаю, досить успішно. Регіональний ландшафтний парк виконує дві основні функції. Перша функція – це охоронна, і друга функція – це просвітницька, екологічне просвітництво. Розташований він у понизі річки Ворскла від Любобережної та Правобережної Сокілки до Дніпродзержинського водосховища. Територією заповідної зони проводять цілу низку екскурсійних маршрутів для туристів, серед них і острови зелених робінзонів. Дводенна подорож на острови, які на Дніпродзержинському водосховищі, з ночівкою. І обладнання для цього є, є байдарки, є надувні човни, є палатки, спальні мішки. На території заповідника є адміністративний центр, так звана база, яка містить все необхідне для науково-дослідницької діяльності. Ландшафтному парку уже 15 років, але ремонту адміністративний центр зазнав у 2017 році. Кошти на облаштування території виділили на умовах співфінансування. Вони виграли конкурс, це було 600 тисяч гривень із обласного бюджету. І стільки ж коштів виділили із районного бюджету. Це сама організація туристичного маршруту, це купівля спорядження туристичного. У 2018 році ремонтні роботи в адміністративному центрі парку планують продовжити, адже ще деякі приміщення потребують реконструкції. Представники Кобиляцького району сподіваються, після підписання меморандуму туристів стане більше, а можливості – ширшими.